продовжуємо рубрику про Бога за хвилину. Наступне запитання: якщо Бог добрий, чому існують болі і страждання? Насамперед треба сказати, що у відповідь на це запитання написано тисячі томів книг, і одну із них ми точно вам запропонуємо у коментарях. Але я хотів би запропонувати вам зрозуміти собі одну річ, що біль, страждання – це ніколи не інтелектуальна проблема. Бо тоді, коли когось щось болить, що йому допоможуть мої слова? І це дуже добре розумів Ісус Христос. І саме тому ми бачимо в Євангеліях, що Він має більше справу із людьми, а не із доктриною, не із вченням. Найголовніше, що хоче Ісус Христос, це звільняти від нечистого духа, зціляти хворих. Він хоче звільнити нас від образу фальшивого Бога, який нібито карає хворобами, стражданнями. Навпаки, Ісус Христос показує, що воля Божа – це звільнити від страждання і болів. І саме це Він і робить протягом свого життя. Апостоли завжди бачили, що лише той, котрий воскрес, може перемогти страждання і болі. Бо лише Ісус дає життя там, де є смерть. Лише Ісус дає надію там, де є відчай. Лише Він може дати силу там, де є слабкість. І саме тому, християни, ми визнаємо, що Ісус Христос є єдиний Спаситель, з яким ми точно можемо перемогти болі і страждання, які нас переслідують кожного дня в цьому житті.